Це Миколаївська міська станція швидкої медичної допомоги. Чергова бригада фельдшерів готується до виїзду за терміновим викликом. Надія Капустіна працює на станції 14 років. Розповідає про те, як починається її чергування. Робочий день у нас починається з 8 години ранку. На роботу ми приходимо заздалегідь, щоб підготувати машину, подивитися обладнання робоче, щоб все було у наявності. Рівно о 8 годині ми отримуємо виклик, виїжджаємо дуже швидко і надаємо допомогу. Щодня чергові фельдшери отримують до 20 викликів. Один з найважливіших елементів роботи медиків – правильно і своєчасно визначений попередній діагноз. Спочатку диспетчер дізнається, весь анамнез збирає. Потім ми так само збираємо анамнез і вже готуємось. У нас всі задіяні, коли ми збираємо анамнез. Якщо симптоми людини, що потребує допомоги, схожі на інфікування COVID-19, до такого виїзду бригада має підготуватися додатково. Якщо ми отримуємо дійсно виклик з приводом таким, з підозрою, ми вдягаємо. У нас є спеціальні костюми, у нас є маски, окуляри, все повністю укомплектовано. Ми збираємось і виїжджаємо на виклик. Страшно, але робота у нас така. Відаді Гулієву 21 рік. Чотири з них працює диспетчером у парі з Надією Капустіною. Говорить, порівняно з періодом до карантину, навантаження на бригаду не збільшилось. Я не бачу ніякої різниці. Як працювали, так і працюємо. У звичайні дні у нас, скажімо, більш стабільно. У суботу та неділю більше надходить викликів. Через те, що не працюють лікарні, поліклініки, сімейні лікарі. А це Миколаївський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Тут працюють диспетчери. Зміна налічує до 12 людей, які щодня приймають виклики з усієї Миколаївщини. Працюють одну добу через три. Давайте перевіримо адресу. Трудове село Вознесенського району. Трудове. Набережна 10. Людмила Шелухіна 2,5 роки працює диспетчеркою. Розповідає про механізм роботи. Ми приймаємо виклик від 103. Диспетчерська 103 приймає від людини, а ми вже приймаємо від диспетчера 103. Тобто до нас на комп'ютер приходить виклик, ми його розглядаємо, все і направляємо, в який район, яка бригада працює, де в районі. І ми направляємо туди на виклик бригаду. Різні скарги, звісно, в основному температури, задишки, ниркова колька. Це такі, найбільш такі аритмії, сердечні. Найбільш такі у нас виклики зараз на даний момент. Людмила Шелухіна говорить, під час карантину взаємодія диспетчерів та бригад стала ще більш важливою. Більш стали відповідальніші за карантин. Розпитуємо більше за температури, за контакти, чи були за границею, чи приїжджали в гості. То, звичайно, що ми відповідаємо за це, щоб бригади не піддавати ризику. Тобто ми, якщо там контактували за границею, чи приїхали, чи на самоізоляції, значить ми одягаємо бригаду, і бригада вже їде на виклик, одягнена в усю екіпіровку. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.